прямому ефірі новини. Вітаю вас. За останню добу на Вінниччині виявлено 27 нових випадків коронавірусу. У лабораторіях обласного лабораторного центру досліджено 437 зразків матеріалів від осіб із підозрою на COVID-19 та від контактних осіб. З початку ж пандемії на Вінниччині зафіксовано 1077 випадків захворювання. Де і скільки недужих ви наразі бачите на цій карті. Вже одужало 678 людей, 16 померло, 399 жителів області продовжують хворіти. Це дані обласного лабораторного центру станом на 11 ранку. В Україні ж найбільша від початку пандемії кількість нових випадків коронавірусу. Завчора інфекцію підтвердили у 588 людей, втім тих, хто одужав, на 14 більше. Це ранкові дані Мінохорони здоров'я. Скільки йде підтверджених випадків, можете бачити на цій карті. Найбільше нових випадків у Києві, Львівській і Житомирській областях. Загалом від початку пандемії маємо в Україні майже 25,5 тисяч випадків захворювання. Кожен другий пацієнт одужав, 747 людей померли. І до інших подій. 6 ділянок автодороги із 21, де найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди, в області перевірили вінницькі поліціянти з 1 червня. Зокрема, працювали на трасах М12 та М21. Поки порушень не виявили, розповів Суспільному інспектор патрульної поліції Василь Апостол. Додає, дороги інспектують щороку, аби виявити недоліки та мінімізувати ймовірність дорожньо-транспортної пригоди. Більше розповість Юля Вознюк. Це дорога державного значення М21, виступовичі Житомир-Могилів-Подільський. Кілометр 293, розташований поблизу селища Стрижовка. 2018 року, за висновками Держпідприємства з питань будівництва, ремонту та утримання автодоріг і транспортних споруд, дорога визнана як аварійно небезпечна. За три роки тут зафіксували близько 20 ДТП, каже начальник відділу експлуатаційного утримання автодоріг області Роман Горбець. Суспільному пояснює, чого на цьому перехресті стаються аварії. Основними причинами скоєння ДТП, основним видом, це наїзд на перешкоду, наїзд на пішохода і зіткнення. Основний причина – це порушення правил маневрування і порушення правил проїзду нерегульованих перехрестів. Погана видимість дороги тут була через зелені насадження, каже інспектор Василь Апостол. Потрібно було розчистити зелені порослі, насадження, які закривали технічні засоби регулювання дорожнього руху, і перенесення дорожнього знаку 2.1 дати дорогу при виїзді з другорядної на головну. Вони були усунуті, зараз це буде зафіксовано в акті обстеження, відповідно, вже буде подаватися документація для того, щоб, можливо, в подальшому вона була знята з як аварійно небезпечна ділянка. А це вже інша ділянка траси М21, кілометр 290. Тут працівники поліції за допомогою рулетки вимірюють ширину проїжджої частини, пішохідного переходу, бордюра, відбійників, відстань між дорожніми знаками. За словами інспектора Івана Говдиша, все відповідно до норми. Порушень не зафіксували. Вимірено пішохідний перехід. Він повинен бути довжиною 4 метри. Знак 1,50 метр рівнем проїжджої частини. 2,5 метри. Ширина смуги руху, бордюр 15 сантиметрів. Дороги інспектують щороку, аби виявити недоліки та мінімізувати ймовірність ДТП, каже Говдаш. Додає, перевірку розпочали з 1 червня. Уже обстежили 6 із 21 ділянки, які вважаються аварійними. Зокрема, це ті, де фіксують більше, ніж 5 ДТП. Говдаш додає, причина аварій на дорогах, які оглянули інспектори, водії порушують правила, зокрема, перевищують швидкість. Юлія Вознюк, Валерій Черкаша, новини на Суспільному, Вінниця. У Вінниці сьогодні рахували велосипедистів. 10 волонтерів на 7 перехрестях фіксували тих, хто проїжджав на роверах. До спеціальних бланків занотовували, якими веломаршрутами найчастіше користуються вінничани, чи одягають захисне спорядження, а також кого на велосипедах більше – хлопців чи дівчат. Організували підрахунок міський департамент транспорту та учасники громадської організації «Вінниця мобільна», розповів Суспільному її очільник Олександр Царевський. Руслана Ткачук продовжить тему.
Якими веломаршрутами найчастіше користуються вінничани, чи займають проїжджу частину, чи одягають захисне спорядження, кого більше на велосипедах – хлопців чи дівчат, та наскільки зросла кількість велолюбителів у місті, вирішили дізнатися учасники громадської організації «Вінниця мобільна». Для цього влаштували перепис велосипедистів, обрали 7 локацій. На кожній протягом 2 годин волонтери рахували тих, хто їхав на велосипеді. Допомогти зголосилися 19 волонтерів, втім після ознайомчої зустрічі обрали 10, серед них Єгор Басюк. Його завдання – рахувати велосипедистів в районі лісопарку. На космонавтів і на Хмельницькому шосе доволі живий трафік. Приблизно вже проїхало майже 100 велосипедистів за годину. Більшість проїжджає тут по Хмельницькому шосе, де трохи роздовбана велодоріжка. Це, напевно, буде знаком, що її треба буде робити. У нас чоловіків набагато більше проїжджає. За цей весь час, поки я стою, в нас проїхало тільки 8 жінок. На західному автовокзалі рахує Ольга Полонець. У неї, каже, за 2 години моніторингу назбиралося 500 велосипедистів. Тенденція, в принципі, в мене однакова, тому що у мене десь приблизно 16 велосипедистів за півгодини проїжджає. Шкода, що серед цих велосипедистів було тільки 2 жінки за 1,5 години моєї тут роботи. І, ну, в принципі, однаково користуються велодоріжкою і проїжджою частиною. Очільник громадської організації «Вінниця мобільна» Олександр Царевський розповідає, перепис проводять, аби покращити безпеку руху та більше дізнатися про користувачів веломашин. Велосипедистів теж рахує, його локація – Хмельницьке шосе та біля книжки. Всі кажуть, що кількість велосипедистів збільшилась, але невідомо, наскільки воно збільшилось, і невідомо, як ці потоки велосипедистів вони розподіляються по місту. Те, що зараз зрозуміло, тобто через парк потрібна велодоріжка, бо дуже багато людей їздить через парк, а велодоріжки там фактично немає. Про те, що їх рахують, велосипедисти не знають. Аби поспілкуватися з ними, зупиняємо. Велосипедом користуюсь вже років 5, незамінна річ. Я переважно їжджу по парку або в лісі, мені подобається, але там, де я їжджу, велодоріжки є. Велосипедист Валерій Фалатюк каже, його роверу ще немає і року, ним їздить на роботу. Коли виїжджаю за місто, обов'язково вдягаю окуляри, якийсь захист для голови, перчатки і одяг яскравого кольору, щоб не було чудово можливість ідентифікувати водія на дорозі. На ділянках з інтенсивним рухом підрахунок здійснюватимуть за допомогою камер відеонагляду. Час зйомки той же, розповідає керівник розвитку велоінфраструктури міста Андрій Сорокін. Додає, у Вінниці робляться вперше, у Києві та Івано-Франківську велосипедистів вже підрахували. Потім на виході ми будемо мати, скільки велосипедистів проїжджає на кожному перехресті, хто з них чоловік, хто жінка, який їхній характер руху, що стосується безпеки руху в шоломі, не в шоломі. І потім вже ці дані ми будемо збирати, аналізувати, і знову ж таки цей підрахунок буде проводитись 2 рази на рік. Сорокін додає, веломаршрути вінничан промоніторять не лише у будень, а й у вихідний. Обрали цю суботу. 6 червня волонтери теж працюватимуть 2 години вранці і 2 ввечері. Каже, у підсумку цифра хоч і буде приблизною, втім допоможе поліпшити безпеку руху та велоінфраструктуру у місті. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. На цю годину це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. Будьте здорові і до зустрічі о 19:00.